Ще хочу вам показати одну настольну лампу світодіодну від бренду Ultraled. Дивіться, ось така йде коробка у нас. Яскрава, гарна. Ось так у нас запакована настільна лампа. Бачите, заводська упаковка, щоб не поцарапалась, ніде, щоб з нею нічого не трапилось. У комплекті йде блочок, інструкція та шнур. У наступному відео вам покажу, як вона працює, як вона світить. Так що слідкуйте, підписуйтесь за нами. У нас кожен тиждень акції та новинки. Всім гарного дня!